Від молодшого брата північноамериканського торнадо буревію, який минулої ночі вирував над західною частиною України, найбільше перепало в Тернопільщині та Рівненщині. Щонайменше одна людина загинула. Кілька сотень населених пунктів залишилися без світла. Вітер там, наче іграшкові, валив дерева і зривав дахи з будинків. Увесь день в Острозі лагодять дахи. Напередодні буревій позривав шифер з приватних будинків, місцевого спортзалу та бібліотеки. Один з аркушів упав на пенсіонерку, що йшла вулицею додому. 73-річна жінка померла у лікарні. Де, оце він, оцей шифер. О, цей шифер. І оці куски ще летіли. О. Ураган в Острозі тривав недовго, але такої негоди тут не бачили давно. Нічого не було видно. Із гаража летіли ці шиферини і толі, дерева ці тріщали. Повалені дерева перегороджували шлях і трощили автомобілі. На Рівненщині дерево накрило одразу три машини, припарковані під ним. З цієї районної лікарні у містечку Копиченці дах злетів за лічені секунди. Увесь. Вікна почало виривати. Ми бігом позакривали відділені всі вікна. І я дивлюся, страшний гуркіт. І падає весь дах. Летить разом з деревом, з усім. Біля вікна палати, у яке летіло покриття з даху, саме лежав новонароджений Максим. Дивимося, дах летить в вікно. Почувши гуркіт, бабуся схопила триденного онука і вибігла. Її дочка спочатку навіть не второпала, що відбувається. Я скоренько дитину з колясочки взяла, на руки побігла. Кажу, дочка твоя де? Я кажу, я забула. Головне, що онука взяла, а дочку залишила. Бачу, мама взяла малого, побігла. А я... Нічого не сказала. Нічого не сказала. Я обертаюся і дивлюся, що половина даху вже летить сюди. Долі секунди вибігла, але воно вдарило в то вікно. Вікно у їхній палаті таки розтрощило. Як їм вдалося врятуватися, самі дивуються. Думаю, все летить, зараз тут стеля летіла, стіни будуть падати, все. Думаю, що я то отут нам вже буде кінець. 200 квадратних метрів металевого даху вітер зірвав і скинув на внутрішнє подвір'я лікарні. Я бачила, що він приземлився, що там нас не було людей і не було ні машин, нічого. Загалом по всій Україні сильний вітер знеструмив півтисячі населених пунктів. Станом на цей вечір електроенергію підключили майже до всіх. Світлана Павук, Олександр Курсик та Віталій Павук. Новини 2+2.